управлінням Держпраці Хмельницької області формується відповідна комісія, яка буде вивчати даний нещасний випадок. На цьому підприємстві дійсно є ситуація того, що відбувається запуск підприємства. Полонська гірнича компанія в відповідності до наданих їм документами на сьогодні взяла майновий комплекс на відповідальне зберігання відповідно в Рокбізнесбанку. І на сьогодні відбувається фактично запуск виробництва, тому що підприємство фактично весь останній рік простоїло. І сьогодні там потребується заміна цілого ряду механізмів.